Літо продовжується, і діти на канікулах часто залишаються вдома самі. Кіровоградобленерго нагадує, що вдома для дітей небезпеку становлять пошкоджені електроприлади, праски, пральні машини, шнури телевізорів. Тому не можна вмикати електроприлади, якщо вони пошкоджені чи пошкоджена ізоляція шнурів. Як не можна вимикати прилади з розетки за дріт та братися за нього мокрими руками. Гратися на вулиці дітям теж варто обережно. Не торкатися обірваних чи лежачих на землі дротів, не лізти і не підходити до трансформаторних підстанцій, не кидати нічого на дроти і самі електроустановки, не підходити до дерев, якщо помітили, що на ньому знаходиться обірваний дріт, на деревину впало, не вилазити на опори, не грати під повітряними лініями, не вилазити на дерева, дахи, будинків, споруд, поряд з якими проходять електричні дроти. Під лініями не запускати повітряних зміїв. Така є вірогідність, що він попаде на лінію. Батькам слід пояснити дітям, як правильно користуватися електроенергією у побуті, та слідкувати, аби корпуса електроприладів були справні, дроти не пошкодженими, а діти не вставляли цвяхи, шпильки чи викрутки у розетку. Також, щоб унеможливити пошкодження електропроводки в квартирі, щоб діти там не забивали цвяхи в стіни, де може проходити електричний провід до розетки. Використовувати запобіжники калібровані, ті, які сертифіковані з заводу йдуть, а не так звані жучки. В основному це доводити дітям, що електричний струм – це небезпечно. Він невидимий, без запаху. Його неможливо зрозуміти, чи він є на даному електроприладі, чи немає. Особливу небезпеку на вулиці як для дітей, так і для дорослих становлять обірвані проводи. Чіпати їх не можна в жодному разі. Якщо дитина побачить обірваний дріт на землі, до нього забороняється наближатися менше, ніж на 10 метрів. І необхідно про це повідомити дорослих, які, в свою чергу, повинні повідомити чергового диспетчера за номером телефону 7-32-32. Саме від обірваних проводів найчастіше страждають діти на канікулах. Також у приватному секторі діти часто потрапляють під напругу, коли вилазять на дерева, поряд з якими проходять повітряні лінії електропередач. Були випадки, коли страждали і дорослі, і діти, це на рибалках чи на риболовлі. Коли високовольтна лінія проходить через водоймище, на даний момент зараз практично всі вудки струмопровідні, так само як і ліска, вона теж зараз робиться струмопровідна. При закиданні попадає на лінію, може бути смертельний випадок, так як високовольтна лінія там в основному 10 тисяч вольт напруга. Працівники Кіровоградобленерго попереджають, що напруга вище за 36 вольт вже небезпечна для життя, а 220 вольт у розетках в більшості випадків смертельні для людини. Тому з електрикою потрібно поводитися обережно, аби з помічника вона не перетворилася на небезпечного ворога.